що ми маємо просто реально розуміти, що основний оцей скелет процедури імпічменту, він прописаний в Конституції. І не можна законом відмінити дію Конституції. Там, на жаль, написана дуже малоймовірна процедура імпічменту. Але, дивіться, ви знаєте, напевно, всі, що в Америці, в Сполучених Штатах Америки є процедура імпічменту президента. Там ця тема існує в політиці так чи інакше час від часу і дуже активно. І зараз вона активізується. І зараз певною мірою теж. І ми розуміємо, що це такий реальний важіль впливу на президента. Тобто президент Сполучених Штатів, при тому, що це є дуже сильна фігура і з величезними повноваженнями, але ця історія постійно його, ну це така тінь, яка над ним висить, над будь-яким президентом, і його стримує. Не дає йому перетворитися там в царя, короля чи в когось. Але, просто для довідки, жодного разу процедура імпічменту президента Сполучених Штатів не була доведена до кінця. Вона багато разів починалася, але жодного разу не була доведена до кінця. Один раз було, що вона вже доходила фактично до фінальної стадії, але не була доведена. Це президент Ніксон після Ватергейтського скандалу, він пішов сам. Він не став чекати остаточного голосування. Там, скоріш за все, його б таки відправили, але він не став цього чекати, пішов сам. Тобто, з формальної точки зору, жодного разу не було її доведено до кінця. Жоден президент США не був усунутий з посади в порядку імпічменту. Але навіть при цьому ця процедура є величезним фактором американської системи стримувань і противаг. Так от, навіть якщо зараз ми проголосуємо за цей закон, який дасть можливість, скажімо так, починати цю процедуру, ефективно починати цю процедуру, це вже буде величезним фактором, що будь-який президент, він розумітиме, що початок процедури імпічменту – це вже колосальна подія, яка буде змушувати його зважати на це. І це дуже важливо для нас, тому що ми розуміємо, що у нас були ситуації, коли посада президента, ну, вона людям зносила голову, давайте говорити відверто, в переносному сенсі, але це перетворювалося, ну, і ми пам'ятаємо всі ці події. Тому давайте, це важливо, це дійсно важливо. Але я тут згоден повністю, що ситуація в парламенті зараз є, ну вона нікуди не годиться. Тобто більшість депутатів, на превеликий жаль, просто наплювала вже відверто на свої обов'язки, як народних депутатів. Вони вирішили замість того, щоб сумлінно виконувати свої обов'язки тут і зараз, за які за них голосували люди і направляли їх на цю роботу, вони вирішили зараз їздити і обіцяти в майбутньому краще їх виконувати, якщо їх знов переоберуть. Це абсолютно якась шизофренічна позиція. Єдиний спосіб довести свою, ну не єдиний, але найважливіший спосіб довести свою потрібність як депутата – це роботою в залі, якщо ти вже депутат. Якщо ти не кандидат, а вже депутат. Тобто це ненормальна історія, і в минулий тиждень був відверто провальний по явці. Ми, свободівці, весь час на роботі, я весь час на місці, хоч у мене теж є виборчий округ, я теж там безвилазно знаходжуся, але я знаходжу можливість поєднувати роботу на окрузі і перебування в залі. Тому що перебування в залі і голосування – це те, заради чого ви вибирали цих депутатів. Якщо він не може навіть прийти і проголосувати за той закон, за який він обіцяє, то про що його слухати, що він там буде обіцяти, що він в майбутньому за щось там проголосує? Ну це ж, товариство, погодьтеся, тут треба робити висновки.